Британський винахідник Річард Браунінг розігнався зі своїм реактивним рюкзаком до 136 км за годину. Політ відбувся у місті Брайтон у Великій Британії. Браунінг уже кілька років розробляє і вдосконалює реактивні наплічники. За вміння ширяти у повітрі отримав прізвисько «Залізна людина». Рекорд він встановив у Міжнародний день рекордів Гіннеса. Ніколи не можна ігнорувати ймовірність виникнення технічних проблем. Я дуже радий, що минулося без інцидентів. Результат значно перевищив мої очікування, адже я тренувався на нижчій швидкості.